ми бачимо таку картину, що 8 з 10 водіїв не користуються пасками безпеки. Це призводить до великих порушень і в тому числі до транспортних пригод. Відтак, з початку року нами було зафіксовано 1100 правопорушень, де водії не користувалися пасивними пасками безпеки. Також з початку року у нас трапилось 1600 дорожньо-транспортних пригод, з яких 270 з постраждалими і 370 осіб отримали травми. Набагато менше, десь близько половини цих осіб могло би не бути травмованими, якби вони користувалися елементарно пасками безпеки. Це, звичайно, вберігає наше життя, тому що при зіштовхуванні одного транспортного засобу з іншим трапляється удар, і людина вилітає через лобове скло або травмується об кермо чи автомобіль.